Це парк Тараса Шевченка. Тут з 15-ї години учасники малюють панорамну картину. За першу годину було зареєстровано, ось ми бачимо, 123 учасника рекорду. Є зразок, і за цим є картина, і цю картину тільки в збільшеному вигляді намагаються відтворити люди. І ви знаєте, мені дуже приємно, що кожен вкладає свою душу, кожен намагається своїм пензликом внести щось своє. І таким чином ми бачимо, як народжується дуже гарна картина. Координує творчість учасників художник Рустам Давлетов. Малюємо на бавовному полотні суцільному 2 метри на 5 метрів розмір такий. Дуже складно сказати кому що робити, але вони як реально малесенькі бджілки. Я сказав одні, вони передали іншим, що треба робити такі пшенички, і всі колективно дуже красиво малюємо. Марія Безпалько каже, малює картину 15 хвилин. Мій молодший п'яток дуже любить малювати. І я з ним хотіла, щоб вийшло дуже гарно. Бо це все-таки для наших воїнів, які захищають нас. На зворотній стороні полотна тернополяни пишуть свої побажання бійцям. Бажав бійцям тільки добра і швидкого повернення додому живими. Ми їх всі поважаємо і чекаємо. Я їм бажаю, щоб вони повернулися живі, здоровенькі додому, і ми в них віримо. Після реєстрації рекорду полотно відправлять бійцям на передову, каже організаторка заходу Мар'яна Головко. Це свого роду такий подарунок, бо, як ви знаєте, через кілька днів Тернопіль буде святкувати 480-ту річницю дня народження. У нас є багато волонтерів, насправді, які дуже часто їдуть на передову з допомогою. І як тільки назбирається ще якась додаткова допомога, то ми одразу цю картину і передамо. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.